Слабо, білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти отець є, ти син, ти мій Бог, святий Дух, ти є скеля, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить. Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так як ти, нас не зможе любити. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь, без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото і кричить: «Не змогла, знову впала, тобі вже не встати, ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить тебе Бог, ти спіткнулась навмисне, твоє серце є камінь, у ньому зима». Але з тихого неба Ісус промовляє: «Я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз схижий хлап зарятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю. Як наднизько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю. Все тому, що люблю. Неосяжна любов. Як її зрозуміти? В ній є стільки тепла, до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусив болі терпіти. А тому, що люблю. Все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе, і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх ж я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.